Що мотивує розробника, котрий створює новий продукт? Залежить від того, який це розробник. Хтось просто хоче стати багатим, як Білл Гейтс. Хтось іще, як Лінус Торвальдс, горить ідеєю полегшити життя іншим програмістам, а заодно утерти носа Білові Гейтсу. А є глобальніші хлопці, які прагнуть змінити світ у цілому. Як Стів Джобс, на якого й досі моляться мільйони фанатів. Але навіть серед них є абсолютно унікальні представники, які вважають, що спілкуються з Богом напряму і кодують за його наказом і в його інтересах. Про одного з них, Террі Девіса, і йтиметься в цьому відео. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Террі Девіс народився 1969 року у штаті Вісконсин, США. Уперше він побачив комп'ютер ще у початковій школі. Це був Apple II. Згодом він намагався програмувати в Commodore 64. Вивчав в університеті електротехніку, і ще до закінчення навчання його найняли до компанії Ticketmaster для створення операційної системи. Все було гаразд, доки 1996 року не почалися дивацтва. Я почав бачити людей у костюмах, які переслідували мене. Просто здавалося, що відбувається щось дивне. Я слухав радіо, і мені здавалося, що радіо звертається до мене. Зізнався згодом Девіс. Девіса виховували в католицькій вірі, проте потім він оголосив себе атеїстом. «Я думав, що мозок – це комп'ютер», – розповідав він виданню «Motherboard». Він не вірив у існування душі, однак 1996 року знову знайшов Бога, мав одкровення і описав у листі для «Motherboard» свої відчуття, дуже схожі на психічне захворювання. Я відчув провину за те, що був таким атеїстом і поборником технологій. Яко кажучи, я злякався, розмірковуючи про квантові комп'ютери. Ну і зіграло свою роль психічне захворювання. Він поїхав із дому і дістався до Техасу, де зірвав із автівки всі бічні панелі у пошуках пристрою стеження, викинув ключі і пішов далі пішки. Його забрав поліціянт, але Девіс утік і зламав ключицю. Його доставили до лікарні. Там Террі здалося, що лікарі обговорюють артефакти, які інопланетяни залишили всередині його організму. Він знову втік і був заарештований при спробі викрасти автомобіль. І зрештою, надто чутливий до потойбічного впливу програміст опинився у психіатричній лікарні, де у нього діагностували шизофренію. Утративши можливість працювати, Террі переселився до батьків і став жити на соціальну допомогу. 1997 року, виживаючи на кредитні картки і позики, Девіс узявся за створення саморобних верстатів із ЧПК, числового програмного керування, і спроєктував тривісний фрезерний верстат. Працює він приблизно як 3D-принтер, тільки видаляє зайвий матеріал за допомогою різця замість того, щоб друкувати пластиком потрібну форму. 2003 року він пережив новий інсайт. До нього звернувся сам Господь і звелів створити третій храм у формі операційної системи. Девіс узявся за роботу у поті чола і не відривався від цього завдання майже 10 років. Спочатку він назвав свій проєкт J-Operating System, потім LOS-ZOS, Sparrow OS і нарешті Temple OS. Temple OS прославила Девіса. Він викладав ролики на Ютубі, брав участь у обговорюваннях на популярних платформах. Однак через хворобу програміст часто вкидався в параноїдальні думки, лаявся і припускався расистських висловлювань, через що його забанили на Hacker News, Something Awful і Reddit. 2011 року Террі продовжував постити випадкові цитати з Біблії. Він і далі заявляв, що агенти ЦРУ йому докучають і що йому здається, що його батьки стали йому ворогами. Він згадав, що живе з батьками і ходить до психіатра, який намагається допомогти владнати проблеми з його психікою. У жовтні 2013 року Террі запустив канал на Ютубі, названий на честь ОС, і став регулярно створювати ролики і скринкасти з демонстрацією ОС. Відтоді кількість прихильників Террі почала зростати, і люди, судячи з усього, отримували задоволення від спостереження за погіршенням його психологічного стану. У перших відео з'явилися церковні гімни, які Террі склав самотужки, а також короткі інструкції з роботи з ОС. Записавши кілька роликів, Террі вирішив, що привернув увагу Ларі Пейджа, співзасновника Google, і записав спеціально для нього кілька роликів тривалістю від 12 до 25 хвилин. Загалом Террі записав 106 відеороликів для Ларі Пейджа від липня до серпня 2014 року, більша частина яких описує стеження ЦРУ за ним. Із підвищенням популярності Террі почав вести стрими на Ютубі.
Однак це лише погіршило його стан. Інтернет-тролі легко доводили його до крайніх форм жахливого психічного стану на розвагу собі і решті глядачів. 26 серпня 2017 року Террі заарештували за звинуваченням у домашньому насильстві після того, як він побив свого батька. За певний час Террі переїхав жити у фургон і продовжив стрими, цього разу завантажуючи їх до інтернету. Користувачі зазначали, наскільки розсудливо Террі міг обговорювати такі теми, як програмування і комп'ютери, що різко відрізнялося від таких тем, як ЦРУ і релігія. 2018 року Террі став безхатьком. Фанати пропонували йому гроші і ліки, та він відмовлявся, вважаючи, що таблетки глушать джерело його натхнення. У своєму останньому відеозверненні до світу 11 серпня 2018 року Девіс розповів, що навчається очищатися і поважати чистоту навколишнього світу. Того самого дня Террі Девіс подався блукати залізничними коліями у штаті Орегон і був насмерть збитий потягом. Він мав 48 років. Фанати з усього світу, почувши новину про Террі, почали викладати присвяти на його честь. Чимало цих присвят можна знайти в досі активній спільноті Our Temple OS Official. Там дублюють увесь контент Террі задля його збереження. Але ж яку саме операційну систему він створив? Temple OS – це 64-бітна багатозадачна ОС із відкритим вихідним кодом для комп'ютерів платформи x86-64, яка складається зі 121176 рядків коду. Це приблизно як у Photoshop 1.0. Для порівняння, у Windows 7 міститься приблизно 40 мільйонів рядків. За задумом Девіса, Temple OS – це офіційний храм Божий. Подібно до храму Соломона, це центр громади, де відбувається жертвопринесення, і можна спілкуватися з Божим оракулом. Вона має повноцінний віконний менеджер, підтримує 8-бітне кодування ASCII зі графікою у вихідному коді, а також 2D і 3D бібліотеки, які працюють у режимі VGA. 640 на 480 пікселів і 16 кольорів. Важить ОС лише 17,5 мегабайтів. У Temple OS немає іншого захисту пам'яті, крім молитви. Террі вважав, що Linux надає надлишкові можливості, яких більшість користувачів просто не потребує. Він же відсікав усе зайве, щоб ніщо не відволікало людини від її істинних потреб. Є в Temple OS і свої ігри. Вони діляться на дві групи. Веселі – Fun Games, і невеселі – Unfun Games, і ті і інші вкрай незвичайні. Наприклад, у Венцеслас ви ходите навколо дому, занесеного снігом, і підпалюєте дерева, щоб зігріти селян. У Zone Out ви стріляєте в рожеві танки. При влученні танк підстрибує і змінює колір на блакитний. Окрім звичайних програм, у Temple OS є оракул After Egypt. Із його допомогою можна піднятися на гору Синай разом із Моєсеєм. На вершині з'являються ламані лінії, які швидко змінюють колір. Вони символізують палаючий кущ. Перед ним потрібно воздати хвалу Богові. Описуючи гру після Єгипту, Террі вважав, що використання таймера як генератора випадкових чисел, який обирає цитати з Біблії, допоможе користувачам знаходити відповіді на всі запитання. У наступній секції сайту було наведено кілька запитань, які Террі задавав Богу, і отримані на них відповіді. У технічному плані Temple OS показала, що можна робити унікальні речі, якщо не турбуватися про безпеку. Наприклад, створити документ, який відображатиме будь-які дані з будь-якого місця у пам'яті, що належить будь-якому процесові, і викликати довільний код. Через обмеження, не засновані ні на чому, крім Божої волі, 640 на 480, 16-бітна кольорова графіка тощо, і демонстративно-аматорського статусу, Temple OS не отримала подальшого розвитку. Та водночас вона набула культового статусу в інтернет-спільноті. Навряд чи хтось міг припустити, що людина на самоті здатна не тільки створити від нуля повноцінну ОС, зокрема ядро, основні утиліти, файлову систему, RIT-C, віконний менеджер, а ще й компілятор, свою мову програмування, демо-версії програм, ігри і документацію. Для когось Temple OS стала славним прикладом того, чого можна досягти, не будучи скованим вимогами ринку і іншими обмеженнями. А ще багатьох Террі Девіс надихнув на експерименти, дав можливість по-новому поглянути на програмування і згадати про джерело натхнення.